Сьогодні ми чули вже і вибухи довкола столиці. Попередньо це системи протиповітряної оборони ефективно спрацювали проти ворожих ракет, які, ймовірно, були спрямовані на об'єкти критичної інфраструктури. Окрім цього, далі детальніше скажу, що є також і приліт так званий у Вінницькій області. Зокрема, голова Вінницької ОВА Сергій Борзов, він повідомив про влучання в енергетичний об'єкт в області внаслідок ракетних ударів Російської Федерації. У своєму телеграм він написав, далі процитую, що знову ворог б'є по енергетичним об'єктам, є влучання і по Вінницькій області. Рятувальні служби працюють на місці. Також лунали вибухи у столиці та на Київщині. Попередньо це робота сил української протиповітряної оборони. Російські ракети вдалося збити, це підтвердив і мер Києва Віталій Кличко. Також вибухи були і на Івано-Франківщині, і відомо, що на Чернігівщині вибухнув дрон «Камікадзе». Тобто це іранські шахеди, які Іран постачає Російській Федерації. Я думаю, багато хто з ними вже знайомий, бачив чи чув довкола своїх міст. Так само напередодні вони завдали ударів і по столиці, якщо беремо так цей тиждень. І зараз Росія продовжує такий просто терор проти цивільного населення, тому що саме проти цивільних, а також об'єктів критичної інфраструктури вони і завдають ці удари.